Наскільки виразною, наприклад, на старому ринку була, наприклад, їда класична, суто єврейська і польсько-українська? Чи була якась градація? І чи було, Ні, наприклад, якась ядка, що... градації не було. Ні. Не було А, наприклад, градації. кошерна їда? Чи був магазин з кошерною їдою? Ну, суто для євреїв. Чи були такі крамнички? Може і буде. Бо ж не їдять свинини і ну, Може є ж і обмеження. буде. Але в кожному склепі було м'ясо всяке. І курята не було, і волова було, теляче було, і свиняче було, і ти собі що собі купував. Ну, може жити, бо там. Я вже і мацу пекли, продавали, бо не кожен міг собі спекти вдома, я так думаю. А то, може, були якісь такі склепи, жиди мали. А може, в тій самій Бакалії був відділ. Можливо, вам пригадується ще якась колоритна єврейська їда. Ви згадували за мацу, ви згадували за гусячі шкварки, які вміли робити тільки жиди. Ще щось таке суто єврейського, навіть щось таке на рівні звичного. Наприклад, якийсь напиток суто єврейський, або щось, що вміли готувати тільки євреї і більше нікому не виходило. Ой, Боже, то я знала. Або, може, щось згадайте, що раціон традиційним, який був єврейський. От діти, наприклад, вибігали на вулицю і щось там їли. Вони русоли їли. Росоли. Так. З чого? Ну, то є бульйон. Курячий чи овочевий? Тільки курячі. Курячий. Курячі, так. І закришені багато. Вони давали багато закришки. Моркви, петрушки, всього про цибулю. Вони цибулю дуже люблять. А ще щось таке цікаве. Ой, чекайте, так мені нагадується Може, вас колись пригощали? Бо ви згадували. з печива, Бачила. що вони робили. Забула. Ну, Струдлі вони дуже добре пекли. струдлі. Так. То Розкажіть, що таке є струдлі? тісто замішане, ну, майже пісне тісто, розкачане, як на макаран, тоненько. Потім ще розтягувалося його. І тоді яблука кришилися. І цинамоном посипали, ванілью і цинамоном, і так далі закручувалося. Рулет такий. Так, такий рулят, то струдлі, то сугубо жидівська, жидівське печиво. Пиріжки вони вміли дуже добре пече. Чим? Зі всім, з всякою начинкою. Ну, крім Картопля. свинячого м'яса. Тобто А картопля, горох, якийсь капуста, так. рис, Капуста може вмили. навіть Так, фасолі. Не фасолі. фасолю любили. Так.